Стоит ли доверять воспитание своего ребенка матери при том, что сама в детстве стала жертвой ее сексуальных извращений? В этом пришла разобраться Виктория Поротикова. Меня зовут Виктория Поротикова. Мне 22 года. Я с Любашовки, Одесской области. Я приехала сюда, чтобы наладить отношения со своими родственниками. С мамой, с тетками. У нас очень плохие отношения. Просто кошмар какой-то. То есть мы и ссоримся постоянно, и наговаривают один на одного. Кто с кем спал, кто кого куда, кто и что, и почем больше. Ничего такого человеческого нет. Тетка говорит, и ты проститутка, и ты сука, и такая-сякая-пресякая. Так что-то у нас в роду творится. У нее была жизнь нелегкая. Сложная ситуация, что так сложилось в ее в жизни. Виновата я немного мама. Мама суина, криминальное прошлое. Была бы мама рядом, может, такого бы и не было. У меня не было даже голову, когда прикласть. Не было где жить, я спала в сарае, реально спала в сарае. Вы же тетки, вы бы хоть одна бы могла руку протянуть, сказать, давай мы чем-то поможем. Я думаю, что на этом проекте, если будет, то я выскажусь и все. Может, они меня поймут, может, мы и помиримся, наладим те отношения, которые у нас сейчас вообще не налаживаются никак. Встречайте, Виктория Поротикова. Здравствуйте. Здравствуйте, Виктория. Прошу, присаживайтесь. Что вас сюда привело? В первую очередь привело это отношения в нашей вообще семье. В других смотришь семьях, все в порядке, все нормально. Нормальная мама, нормальный папа, нормальная бабушка. То есть отношения даже нормальные. А у нас все вот так как-то. Полагаю, мы попробуем со всем этим разобраться, но вначале давайте познакомимся с людьми, которые пришли в этом поучаствовать. Виктор, гражданский муж Виктории. Владимир, батько Богдана, хлопчика Вики. Це мій перший чоловік. Ми маємо общу дитину. Мене звати Люба, я сестра Вікторії. Людмила, я тітка Вікторії. Я Світлана, тітка. Ви сестри кого, мами или папи? Папи. Правила знаете, да? 21 вопрос, 250 тысяч. Все вопросы разделены на блоки. В первом блоке 6 вопросов и на кону 5000 гривен. Можем начинать? Да. Скажите, почему нет ваших родителей? Ну, я бы очень хотела, чтобы мама была и бабушка была. А мама просто обманула. Она обещала приехать, но в оконцовке отключила телефон. А папа в тюрьме, короче, сидеть. За что? За убийство. Кого он убил? Я не знаю ту полную там ситуацию. Ну, получается, там у них вышла ссора, и получается, если не он его, то этого мужчину, то тот мужчина его. Скажите, вы с Владимиром как давно познакомились? 19 год мне было. Хорошо. Внимание, вопрос. Устав добывать себе еду из мусорных баков, вы согласились сожительствовать с первым встречным мужчиной только потому, что он накормил вас ужином? Да. Это проволока. Правда. Так оно и... Що не було куди голову приклонити, та вона пішла до тебе. Це я. Почути. Це ви? Це я. Як появилася Віка в моїй житті? Совершенно случайно. Так получилося, що я йду в магазин за покупками. Одна приходить дівчинка, купив мені буханку хліба. Я їй купляю буханку хліба. Це не вона. Ну, як знаєте, в мене дитина була, немає молока для дитини грудної. Ну, я шукав тобі, можу помогти там тушенкою, гречкою, там, салом. Просто по-людськи. На один день приходиться ж дівчинка з Вікою. Ну, не заходить до мене гості. Привіт, привіт, як тебе звати? Віка, а мене Вовка. Я накриваю стіл. Ну, і
одна тікає, ну як йде, типа, Віка стається. Ну, повчалися. Так ми і познайомилися, і так я і осталась. Я зійшлася з ним із-за того, що не було куди голову притулити. У мене мама була позбавлена волі. У мене жити не було ніде практично, ну взагалі. Роботи там в селі категорично ніякої нема. До родичів іти? Ні, я не піду. Щоб потім мені упрекали і говорили, що ну, ти прийшла там. Ну, коротше, як, ну, як в нас в сім'ї обично. На то час я сама жила возле своєї мами. І у мене теж було двоє своїх дітей. Мені прийшлося зійтися з Вовою. Чому розвелись з Володимиром? По багатим причинам. По-перше, я його ну, не любила. По-друге, що він взагалі сам по собі похлябний. Помитися він, наприклад, не може так, як полагається. Багато води розплескує, його долей. Він з мила може помитися. Може постирати вічі, може зайти, лягти ногами, валятися на тих цих віщах. Тобто постільна, застелила чистенько. Він заходить з города, ноги в болоті, прийшло, ввалилося і лежить. І мила моя, отак, оце все время так. Да. Ну, він мені був противен. Отак все, і тіло, і сам по собі людина, все. За цього ми з ним і розійшлись. Ви розвелись до рождення дитини чи після? До. Я з Вовкою посварилася, ще й до путями посварилися. Ми, ну, я розвернулася і пішла. Ну, коли родилася дитина, я прийшла, показала йому, що от в тебе є син, назвала його Богданом, тобто показала, яка та дитина. Він почав кричати, ні, це може не моє, може ти там десь нагуляла, треба ДНК робити тест, Бог його знає. Бере дитину на руки і каже, братан, ти чий, нормально? Коріш. А братан що відповів? Я кажу, що братан скаже? Щоб вмів говорити, то відповів би, мабуть. Братан. Внимание, вопрос. Вы считаете себя плохой матерью за то, что, будучи беременной, работали проституткой, пропустив через себя более сотни клиентов? Да. Это... Молодець, що правду хоч каже. Я в шокі. Я про це чую перший раз. І так вийшло, я беременна, я поїхала до мами в гості. Мама каже, мені нема куди дітися, приймеш мене хоч ти до себе. Вона каже, да, хорошо, я тебе прийму. Я приїхала в Одесу, в мене були останні гроші, які на поїзд я витратила. І дзвоню до неї, в неї телефон відключений. Пізніше дзвоню, безполезно. Осталася, коротше, на вокзалі без грошей, без ніфіга. Пройшло півдня, походила, води хочеться, їсти хочеться, в туалет хочеться. Тут побачила, на остановці стояла, вона коли вчилася зі мною в школі, тільки вона вчилася в паралельному класі, ця дівчинка. Я не буду називати її фамілію і ім'я. Привіт, привіт, кажу, в тебе не буде на білет мені, тобто позичити гроші, бо така-така то ситуація, кажу. Вона каже, да, буде. Каже, послі, я тут з дівчинкою, типа, знімаємо жилье, і ми тобі позичимо. Прийшли ми. Попили пиво, поговорили. І тут звідки не візьмися, появляється ще якась тітка третя така повна. І бачу, що вони щось по очереді бігають. Та побігла, нема-нема, прийшла і отак. Ну я одразу поняла, що і до чого. Вони мені розказали, да, надавали тобто, інтимні послуги і все проче. Заробляємо так ну, на своє життя. І предложили мені, я, звісно, подумала, думаю, мама не хоче приймати, і ти мені нікуди, коротше, остануся. Так я залишилася, працювала місяць. Спочатку воно мені понравилося, все, вроді б то легкі гроші показалося, тобто, вроді б то і на все хватає, все нормально, а потім воно надоїло, противно, з сутками не спиш, і воно отако кожен божий день. Потім нас, коротше, міліція
прикрила в сауні. І після цього я покинула цим займатися і все, і уїхала. Я в шокі. Та що ти в шокі? Я не знав цього. Звісно, не знав. Звісно, не знав. Для вас це нормально. А чому к Владимиру не вернулись? Я не знаю, я не можу його просто терпіти. Я... Поэтому лучше будете проституцією займатися? Так, да, лучше мені так, чим бути з ним, повірте мені. Запах неприятний, то дуже багато нюансів. А те, кто вам платил за то, чтобы вы с ними сексом занимались, они все очень хорошо пахли, были чистыми, ухоженными, с педикюром? Ну, не с педикюром, но чисті и ухожені, да. Якби я стояла би там десь на трасі, не помитися, а так у нас були всі умови, і митися, і все остальне, і предохранятися, то есть. А ви не боялись? Ну, все-таки ви були беременна. Боялася, звісно, боялася. А хто не боїться? Тут можеш поїхати на визов і можуть прибити тебе, можуть вивезти десь, можуть в сауні втопити. Це на різкий страх. А йшла, заробляла, тому що я розуміла, кому я нахрен беременна треба, а роди, а все остальне, а жити де. А обіспечать цю дитину, хто мені буде? Батько, який, бляха, хрен там позвонив. Ну, хоча б спросив, як там ти, як твоя дитина, ну, наша дитина, нема разниці. Хоча б просто спросити, інтересуватись, нахрена, він же ж місяцями може не дзвонити. В нього в голові свої саджанці, своє село, то все, і пішло-поїхало. Віктор, ви знали, що жена працювала проституткою? Ні. Ну що думаю, дівчинка переросла, не сподобалося їй. Думаю, хоче жити далі скромно, одного мати. Щоб то не було в її житті, ти її підтримуєш. Отак скажи. Скажіть, а ви з Віктором як давно познайомились? Познайомились в тому году. Віктор, яка у вас різниця в возрасті з Вікторією? Мені 49, а їй? 22. Это сколько? 27 лет? Да. Да. А как вы познакомились? Случайно. Через сестру Любу. Вони йшли в селищну раду, а я йшов на роботу і побачив Вікторію. Угу. Сподобалось. Тож я чоловік, живу в гражданському браку вже 3 роки. Вітька знайомий з моїм чоловіком. І оце він, давай познайомимось з твоєю сестрою. Та кажу, заходь вечором, поп'єш каву чи чай. Та він зайшов. Та й познайомився. На каву і чай зайшов? І так і лишився. А вас не смутила така різниця в возрасті, коли Віктор попросив вас познайомити? Зовсім ні, тому що Віка не була проти. Старий кінь борозди не портить. А у вас завжди були жінки моложе вас? Ой, ні. Ну, на декілька років. 2 попередніх брака. А це перший брак на стільки років молодше. Вітя дуже багато чого зробив для мене. Я коли зійшла з Вітею, я така щаслива була, що наконець-то в мене є опора, що він мені в будь-яку ситуацію поможе, що мені не прийдеться десь йти, думати, заробляти ті гроші і все остальне. Тобто він до дитини дуже хорошо відноситься до мене. Все одно, скільки йому років, ну. Хочете дитину від Віктора? Звісно, він в мене хороший. Я його люблю. Ну що ж, внимание, вопрос. Вы обрадуетесь, если муж станет импотентом, так как он перестанет требовать от вас исполнения супружеских обязанностей 3 раза на день? Да. Это... Виктор, а у вас это как, вот на завтрак, на обед и на ужин? Желательно. Перед едой или после еды? Перед едой, чтоб аппетит потом краще был. А как долго это все происходит? Ну, 15 минут. А что так долго?
Хочеться довше, ну, робота жде. Вікторія, що на самом деле тягость? Утром обіти вечором займатися там сексом. Мені в тягість. Мене просто це заїдає. Ну, тобто я не можу. Ну, понятно, що воно приємно, все, ну воно, ну мені якось надоїдає. Мені одного разу отак вистачає там зайнятися чоловіком, там коханням, і я вважаю, що це нормально. І в мене за це сварки виходить з ним. Ну, що вам не подобається? Готуватися к этому, потім душ приймати, или, ну, в чому проблема? Поки дитину вложиш спати, поки поставиш воду, нагрієш. Ну, короче, це така дуже довга історія. Смотрите, ну да, є несколько решений этого вопроса. Первое – это сделать так, чтобы супруг стал импотентом. Но, судя по всему, Виктору это не понравится. А второй способ – это давать ему денег на проституток. Конечно, нет. Ну, давайте так. Утром и в обед с вами, а вечером с кем-то другим. В аренду віддавати. Почему? Нет, ну а как? Ему же надо. Он будет ходить, нервничать. Хай понервничает, ему ничего не будет. Ну, а давайте так. А если муж будет детей укладывать, воду греть, все это делать, вы согласны? Буду согласна. Ну, знаете, хотите сексом заниматься, умеете воду разогреть. Согласен. Все. Договорились, одной проблемой в вашей семье меньше. А вот мне интересно, Людмила, Светлана, вы завидуете? Нет. Потому что у меня муж такой же. Скажите, какие у вас отношения с тетями? Какие отношения? Пофігічні отношення. Буває, тут Свята щось наговоре, буває, тут Люда щось бабі наговоре, баба дзвонить, мені говоре. Сплетні, коротше, сплетні і брехні. Оце, що є, є. А на самом ділі ніхто нічого не говорив. Це баба, провокатор. Внимание, вопрос. Осуждая родственников за регулярный инцест, вы все равно мечтаете наладить с ними отношения, чтобы не чувствовать себя сиротой? Да. Это... Ну, Вика загнала. Та капець. Вика, класно. Молодець. Вот так. У нас в сім'ї прийнято, що... Віка, давай про це не буде. Вибачайте, але говорю, як є. Що люблять один у одного попробувати. В смислі? Хто кого пробував? Мамині брати. Один жив з моєю тіткою, одною, а другий з другою тіткою. Або там сестра може відібрати в когось ще чоловіка, з свого ж рідного брата, розумієте? Ну воно ж є таке, що ви смієтесь? Нормально. Жах. Я це теж чув. Правда? Правда? Мовчи. Слухай. Правда, ти був, ти бачив? Та ні, ну все, говори вона. Сиди і мовчи. Тебе це не касається. Слава Богу. Я чула, що двоюрідна сестра гуляє з моєю тіткиним чоловіком, наприклад. Какої тьоті? Тьоть Люди. Люба спала з моєю вітальною. Це нормально. Скажи. Я не тільки чула, я навіть декої що бачила. Ужас. Тьоть Люда. Встаньте. Чого я должна стати, що перший клас? Это правда, да? Это правда. Я просто не хочу в студии рассказывать про свою личную жизнь. Что, чего? Ты закрой вообще рот. Про семейную. За свою жизнь расскажи. Жизнь. Угу. Такий факт є-є. Було, да, було. Пытаюсь понять, куда я вліз. Витя, тебе ждет те самое. Ты владаешь? Ну, я просто знаю, що в нашій сім'ї люблять перемахатися один з одним, а потім... Говорити, що всі такі білі, пушисті.
Все плохие, идеальные, пушистые. А зачем вам отношения с родственниками? Вы с ними начнете тесно общаться, а они с вами перемахаются, как вы говорите. П'яні трапиться по-любому. Ні, ще, звісно, цього не вистачало. Ну, що, як наше? Все одно, треба ж якось з родственниками отношення якісь придержувати. Не так, звісно, що ти кожен день приходиш туди. Так, здрасте, здрасте, як живете? Хорошо, хорошо. Ну і слава Богу, і все. Родственники є родственники. Це рідне, не забереш. Внимание, вопрос. Вы чувствовали себя счастливой в интернате даже в моменты, когда воспитатель заставлял вас голой бегать по комнате? Да, было такое. Воспитатель не заставлял. Да. Это... Я була в третьому класі, у нас був воспитатель Бурдейна Юлія Васильівна. Вона була якась маньячка, вона нас постійно, вона вистраювала нас під шкаф хлопчиків віддільно, а дівчинок віддільно. Хлопців заставляли знімати труси, вони стояли там голі практично, ну всі голі, один отак в рядочок. І дівчат тако під лінійку заставляла і ставила нас от роздіватися, стояти голими, а ні, ще виходь в коридор і йди в спальню гола спати. І це було дуже багато раз. А хто не хотів, то вона била. Бувала, знімала каблук і в голову била каблуком. Так, о каком інтернаті ви говорите? Котовська школа-інтернат. Для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. В інтернаті у вас було не саме приємне дитинство. А чому ви чувствовали себе щасливою? Ну, як сказати, так вийшло. Я, коротше, в житті нікому не треба. Мама пила, нашу діти їй. Сколько у вас дітей в сім'ї? Нас четверо. Це я старша, потім йде сестра Люба, потім є брат Рома, і є ще одна менша сестричка, ну і десь удочерили чи за границю, чи де. Ну, ми не знаємо, де вона на дане время. Внимание, вопрос. Ви чувствовали себе кормильцем сім'ї, коли в 6 лет, попрошайничая по сусідам, приносили кусок хліба своїм сестрам і брату? Таке, мама закривала дома на замок, десь як піде то з кінцями, коротше. А нас то багато, вони менше, ж їсти то хочуть всі. Я витягувала брата через форточку і ходила по Любашовці, просила їсти. Приходила додому і кормила меншу сестричку. Тому що вдома не було геть нічого їсти. Не пам'ятаю, що я із Вікою в місті ходила. Просили їсти. Всяке було. Що мама? Мама прийшла, напилася, приповзла рачки, там, обригалася, на наступний день помилася та й пішла, опять закриє нас на замок. А нас там була сусідка, тітя Мотя, ну, вона покійна, вона нас і підкармлювала бувало. А так, ну, приходили, що зробиш. А де брат? Брат учиться зараз, слава Богу, на сварщика, вже дорослий. Чому його сьогодні нет здесь? А він на учебі учиться. Він на учебі, він не може покинути. Світлана, Людмила, а ви не знали, що так все происходит? Знали, ну, я в цей період я не жила в Любашовці. Тобто я допомогти нічим не могла. Тобто ви знали о том, що дітей оставляють вдома одних, вони голодають. І ви говорите, ну да, це мої родственники. Я розумію, але, увы. Да?
Ну що, не завжди так. От вони були в домі закриті. Я напечу хліба, ну їсти їм. Принесу, подам через вікно. Менший хлопчик вилазить через вікно, тому що тільки він міг вилізти. Іде там возле огорода, росла абрикоса. Він наривав і туди теж заносив дом, тому що вони вийти не могли. Даже бувало, якщо ми їх якоби візьмемо там до себе, да? Було ж таке, Віка, скажи. Мамка прилітає, ви такі пересяки, ви не маєте права, вона їх забирає обратно додому. Маму ми встрівали на дорозі, от я лічно встрівала маму, мама сидить п'яна, коло неї лежить мужик на дорозі. Кажу, Лена, ну що ти так робиш? Все, я вже більше не буду. Ну, вистопинися, ну тому подобне, і да, хорошо. Ми з мамою, значить, бабушкою, звертались в соціальні служби, тому що діти ходять блудом. Підіть, подивіться, тому що ми не можемо доступу. Підіть ви, подивіться, розгляньте якось так, щоб приділити цих дітей, щоб вони не ходили блудом. Ніяких реакцій зі сторони соціальних служб не було. Живіть як хочете. Я не вважаю, що це і дітки винуваті. Це мама винувата. Це мама винувата. Ну что ж, вы закончили первый блок, заработали 5000 гривен. Во втором блоке 5 вопросов и на кону 15000. Продолжаем. Ваша мама сегодня не приехала к нам в студию, но я бы все равно хотел с ней поговорить, поэтому мы сейчас попробуем ей дозвониться. Алло. Елена, здравствуйте. Здравствуйте. Елена, меня зовут Дмитрий Карпачев. Я сейчас общаюсь с вашей дочерью Викторией. Да, я вышла. Я знаю, что у вас не было возможности приехать сегодня к нам, но я бы хотел все-таки, чтобы мы с вами пообщались. Хорошо. Скажите, Елена, а вы любите своих детей? Я не считаю себя хорошей мамой, но все, что вы делали, было заради них. Вика была у меня первая маленькая, я родила ее в 93-м году, я все покупала, у нее все было, и коляски, и все-все. Я вышла замуж за этого Колю, за Витиного, за Романова, за Романова отца, вышла за того, что мне не было куда приткнуться. А теперь мама чего плохая? По телефону я тоже герой, а приедь сюда и перед людьми скажи. Сейчас буду отмазываться, брехать, что хочешь. А где все то время был папа? Папа з мамою не жили в місті на то время. Папа віївся по білому світі. А мама жила з отчимом. Гась, квась і все. Скажіть, які у вас отношення з отчимом? У нас дуже плохі отношення. Був просто кошмар какой-то. Внимание, вопрос. Вы с любопытством подглядывали в детстве, как мать с отчимом засовывали бутылку в промежность женщине, которую удерживали силой?